Я хотів би так в тему. У нас іде розбір слова, що я просто не можу упустити можливість прочитати декілька рядків з Післання до Єфесян. Я за останні тижні просто, не знаю, чи так можна сказати, влюбився в Послання до Єфесян. І один буквально пункт із того матеріалу, який ми проходимо, я хотів би, щоб ми могли глянути. Бо це дуже яскраво відображено саме в подіях, які ми переживаємо. Ми почали розглядати Єфесянам 3-4 розділ минулого разу, пройшли лише 3. Ви пам'ятаєте, чим ми закінчили 3 розділ? Я навіть прочитаю цей вірш. «А тому, хто дійствующий в нас силою, може зробити несравненно більше всього, чого ми просим і о чому помишляємо, тому слава в церкві во Христі Ісусі во всі роди, от віка до віка. Амінь». Слухайте, це те, що було. Ми молилися, що Бог зробив незрівняно більше. І Бог зробив незрівняно більше. Бог зробив більше, ніж ми могли подумати і помріяти. І я думаю, ми сьогодні з 4-го розділу Єфесян, у нас там залишилося ще 2 таких підпункта. Якщо можна, покажіть нам головні події. Я заакцентую, на чому ми сьогодні, на що ми подивимося сьогодні. Ми пройшли служіння Павла, любов Христа. І ось початок, перші 16 віршів 4-го розділу послання до Єфесян. І ми подивимося на такий підпункт під назвою «Єдинство тіла Христова». Єдинство тіла Христова. Ми дещо скажемо про церкву. І давайте ми будемо читати слово. Ми відкриємо, ми будемо читати слово і разом повчимося. Поки ви відкриваєте Єфесянам 4 розділ, я хочу нагадати одну річ про те, що в нас в цю неділю водне хрещення. Мало не упустив з виду. В цю неділю водне хрещення, а в п'ятницю о 19-й годині семінар-допуск. Тому, будь ласка, хто має приймати водне хрещення, приєднуватися до церкви, переходити з іншої церкви, чи, можливо, відновлюватися, в п'ятницю о 19-й годині буду чекати вас. А наступного разу ми продовжимо розбір слова, і, можливо, якщо мені не зраджує пам'ять, у нас буде і короткий розбір слова наступного разу, і вінчання на помісній церкві, молодої пари. Подружню пару ми вже вінчали на помісній церкві, це молода пара має бути. Ну, це вже наступного разу. Добре, і так, Єфесянам 4:1-16. Давайте ми будемо читати. І так, я, узник в Господі, умоляю вас поступати достойно звання, в которое ви призваны. Со всяким смиренным мудрием и кротостью, и долготерпением, снисходя друг к другу любовью, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира. З чого апостол Павло починає цей розділ? Він починає його з того, що говорить про свій статус, про те, в якому стані він перебуває. Ми пам'ятаємо, що він пише цього листа із тюрми, і він каже: «І так, я узник Господі». Пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про те, що якщо ми християни, це не значить, що в нас буде таке безхмарне життя, ми ніколи не зустрінемо труднощів. Апостол Павло був в тюрмі. Сам Ісус Христос багато постраждав. Але він каже, не просто узник, він каже, я узник, да, я терплю важкі речі, але я узник в Господі. Бог зі мною, я в Бозі. І з Богом я через це все проходжу. І так, узник в Господі, Павел, умоляю вас поступати достойно звання, в которое ви призваны. Наступний акцент, який я хотів би зробити, достойне звання. Ми також говорили попередні рази про те, ким ми є у Христі Ісусі. Хто ти є? Хто я є? Ким я є у Христі Ісусі? Ми говорили про те, що Христос називає нас святими, Христос називає нас праведними, не по нашим ділам і заслугам, а тільки тому, що ми покаялися і ми тепер у Христі Ісусі. Він називає нас наслідниками, Він називає нас сильними, вірними, благословенними. І це наш статус в Христі Ісусі. І дивіться, про що говорить Павло. Давайте ще раз подивимося. «Умоляю вас поступати достойно звання, в которое ви призвані». Дивіться, який парадокс. Павло говорить про те, що ви вже носите звання, вже звання є у вас. Тобто, вже ви названі святими, праведними, благословеними. А тепер відносно цього імені даного вам, цього звання даного вам, отак себе і ведіть, отак і поступайте. Ось про що говорить апостол Павло. Тобто, для мене це дуже схоже на те, що було не один раз в Біблії. Я думаю, в нашому житті ми міркували, задумувалися над цим.
Мені так заважає звук з цього, да? Якщо можна, відеостудія, зробіть тихіше, чи хто, зробіть тихіше на цьому, в наушниках, бо в наушниках чути так, що колонки перекрикує. І так звані. Пам'ятаєте історію Авраама? Авраам був спочатку чоловіком, який мав ім'я просто Авраам. Не Авраам, а просто Авраам. Що означало хороше яке значення, не пам'ятаю яке. Але чи князь, чи принц, чи щось на зразок цього. Але коли він став Авраамом, додалася одна літера до його імені, то це вже означало не просто князь, це означало батько багатьох народів. Бог дав ім'я Аврааму за декілька десятків років до того, як в нього появилися діти. Представте собі, Авраам приходить додому і каже Сарі: «Сара, дорогенька, не називай мене більше Авраамом, називай мене тепер Авраамом. Тепер сьогоднішнього дня називай мене батьком багатьох народів. Авраам чи Аврам, я не знаю, як тебе називати, але який ти батько багатьох народів, якщо в нас немає ні одної дитини навіть? Який багато народів?» Ну він вже каже, мені Бог дав звання, він мене назвав по-новому. І приблизно 25 років Авраам просив, щоб його називали Авраамом, хоча по факту він ще ним не був. І тільки через 25 років він став батьком Ісаака, і в нього народився син по обітниці. Уявіть собі, йому приходилось здоровитись з людьми, здравствуйте, там йому той говорить, Мелхиседак, він Авраам. Да? Авраам, множество народів, а скільки в тебе дітей? Ну, поки нема. Но я вже отець множества народів. Щось подібне було з апостолом Петром. Його перше ім'я було Симон. Симон в перекладі означає камиш або тростник, який хитає вітер. І коли він зустрівся з Ісусом Христом, Ісус перейменував його. Він сказав, Симон, ти такий, куди вітер, туди ти. Але я тепер хочу назвати тебе інакше. Ти будеш тепер каменем, скалою, Петром, Петрос. Цей камінь, який не може захитатися. І ще 3,5 роки Симон був повністю Симоном, але вже називався Петром. Розумієте, він вже називався Петром, але він ще вів себе як Симон. Він ще йде по воді, і тут і провалився в ту воду. Потім встав, знов пішов по воді. Знаєте, тут він клянеться, що за Господа життя віддасть. Тут він рубає вуха рабам первосвящеників. А через хвилину він вже от служанки первосвященика стидається і одрікається від Христа. Отакий, куди вітер, туди він. Но вже ім'я було Петрос, Петро. Розумієте? І це оцей процес, в якому люди часто плутаються. Вони дивляться на те, що зараз я ще Авраам, а не Авраам, я ще Симон, а не Петро, і оцінюють себе по тому, ким вони є зараз. А Христос каже, я не дивлюсь на тебе, який ти зараз. Я хочу, щоб ти знав, в тебе є звання, в тебе є нове ім'я, в тебе є новий статус, в тебе є новий титул, і ти себе називай ним. Господі, ну я ще не такий. Так от я тебе назвав, а тепер ти старайся поступати достойно звання. Розумієте ось цей принцип? Я вже сказав, що ти праведний. Господи, ну я ще не чувствую себе праведником, я ще согрішаю. Ну я тебе назвав праведником, а тепер ти старайся поступати як праведник. Я тебе назвав сильним, а тепер ти старайся поступати як сильний. Я тебе назвав мудрим, а тепер ти старайся поступати як мудрий. І далі він продовжує. А що поможе старатись? Со всяким зміреним мудрієм, з кротостю і довготерпінням, снісходя друг другу з любов'ю, стараясь сохраняти єдинство духа в союзі міра. І так стараємося. У нас вже є звання. Але ми не можемо заспокоїтись. Все, в мене є вже звання, я тепер праведник. Якщо ти носиш звання праведник, ну ведеш себе як грішник, ну толку з того. Слухайте, ти можеш на пеньок почепити вивіску яблуня. І від того він пеньком будь не перестане. Він від того яблука родить не буде. Тобі вже дано звання, ну тепер ти маєш старатися відповідати цьому званню. Гордому імені християнина, гордому імені дитини Божої, сина царя царів. І тоді, як результат, він продовжує. 4-й вірш. «Одно тіло і один дух, як ви і призвані к одної надіжді вашого звання. Один Господь, одна віра, одно крещення, один Бог і Отець всіх, который над всіми і через всіх і во всіх нас. Кожному же із нас дана благодать по мірі дара Христова». Він каже, коли ми, кожний зокрема, будемо старатися поступати достойно свого звання, со смиренно мудрим, довготерпінням, кротостю, то результатом буде єдність між всіма нами. Ви знаєте, люди ламають голову, як створити єдність. От як зробити, щоб всі були єдиними.
Нічого не треба робити. Просто треба, щоб кожний був, вів себе відповідно до звання християнина. І якщо ти ведеш себе відповідно до звання християнина, то ти з усіма людьми будеш в єдності. Ти в церкві будеш в єдності. Якщо ти ведеш себе відповідно до того, ким ти є в Бозі, ти ведеш себе як Божа дитина, то єдність в церкві настане автоматично. Що треба, щоб в державі було добре? Просто, щоб всі люди стали добрими. Правильно чи ні? Всі ждуть, що нам доброту хтось зверху насадить. Новий закон приймуть, чи цар над нами хороший стане, якийсь дуже добрий. Насправді, всього-навсього, кожний зроби щось на своєму місці. І все буде добре. Так само в церкві. Як зробити? Що треба, щоб в церкві була любов? Треба, щоб любив хто? Я. От я, якщо буду любити, в церкві буде любов. Знаєте, я люблю цей приклад. Коли я бачив колись на вході в одну церкву, я вже не раз про це розказував, така табличка висіла, і було написано, що було б з церквою, якби всі в церкві читали Біблію так, як я? Що було б з церквою, якби всі в церкві молилися стільки, як я? Що було б з церквою, якби всі ходили на богослужіння так, як я? Я думаю, на один раз було б забито все, правда, на другий раз нікого б не було. Ну, так буває в житті. Що було б з церквою, якби всі служили так, як я? Всього-навсього. Наскільки б єдиною була церква, якби всі любили так, як я? Всього-навсього. Кожний на своєму місці і як результат єдність. А що є запорукою єдності? Біблія каже, ми єдині, тому що в нас один Господь, в нас одна віра, ми хрестилися, даючи обід Богові одним хрещенням, ми єдині в Господі. І далі. При тому всьому, що ми єдині, кожному же із нас дана благодать по мірі дара Христова. Я хотів би на цьому трошечки зупинитись. Ми єдині в Ісусі Христі, але при цьому кожний має свій дар і свою здібність. Це як органи в тілі, ми знаємо цей образ. Органи в тілі, вони єдині, вони всі з'єднані одними системами, але кожен виконує свою функцію. Печінка не схожа на серце, хоча і те качає кров. Очі не схожі на вухо, слава Господу. Хоча і ті являються органами почуттів, відчуття. Ноги чимось схожі на руки, і там є пальці, але кожен виконує свою функцію. І це нормально, що в Церкві Христовій ми єдині, але не одноманітні. Як хтось сказав, єдинство – це не однообразие. Є ще один дуже гарний приклад. Я не знаю, чи є сенс визивати музикантів навіть для цього, але я хоча б так проілюструю. От у нас сьогодні грали хлопці на 4 гітарах. Вроді би один і той самий інструмент. Но всі четверо грали щось своє, а разом звучить. Кожний грав щось своє, вони не всі грали однаково. Той грав на бас-гітарі. Якщо взяти його одного бас-гітаріста поставити, ви його довго не вислухаєте. Тум-тум-тум-тум. І він далі грає, грає. Ну, того таки слухати не будеш. Ну, якщо плюс до цього ще поставити когось, то буде ритм задавати. Ага, вже щось можна слухати. А якщо ще посадити когось, то на соло-гітарі щось буде грати. І всі будуть грати, кожен щось своє. А разом звучить. Чого? Одна тональність. І так само в церкві. Кожний різний. Ми з вами різні, в нас різні дари, в нас різні таланти, в нас різні покликання. Але разом, коли ми звучимо в одній тональності, яка нам задана Господом Ісусом Христом, коли ми звучимо в гармонії, яку задає нам Святий Дух, ми всі звучимо. І приходить благодать Божа. І так, кожному із нас дана благодать по мірі дара Христова. Посему і сказано, «Восшед на висоту пленил плен і дал дари чоловікам». А восшел, что означает, как не то, что он и не сходил прежде в преисподние места земли, не сшедший, он же есть и восшедший, превыше всех небес, дабы наполнить все. Думаю, що ви вряд ли щось зрозуміли з того, що я тільки що прочитав, але якщо попросту про що йде мова? Мова йде про те, що Христос був на небесах, зійшов на землю, жив на землі 33,5 роки, зійшов в преисподню. Був в преисподні, скільки, браття, сестри, був в преисподні? 3 дні. Піднявся знову на землю. Був на землі ще 40 днів, воскресший, і потім знов піднявся на небеса. Просто оце нішедший, восшедший, ось про що йде мова. А коли вже піднявся на небеса, то, каже, дав дари людям. Які дари? Про що йде мова? Йде мова про Святого Духа, який був посланий, щоб обдарувати церкву Ісуса. І далі. І он поставив одних апостолами, других пророками, иных евангелістами, иных пастирями і учителями к завершенню святих, на діло служення для созидання тіла Христова. І показано, що Ісус Христос, хоч Він і вознісся на небо, і Він зараз знаходиться там, Він продовжує діяти на землі.
Я б сказав би так, що церква – це є тіло Ісуса Христа, голова цього тіла на небі, а тіло саме на землі. Фактично, Ісус Христос продовжує діяти подібно, як Він діяв, коли Він був в земному тілі, фактично. Але зараз це відбувається тепер через Божу церкву. І показані 5 служінь, про які тут говорить апостол Павло. Он поставив одних апостолами, других пророками, інших евангелістами, інших пастирями і учителями. Перш за все, що це за 5 служінь? Ці 5 служінь, це їх називають ще п'ятигранним служінням, або 5 стовпами, або 5 фундаментальними служіннями церкви. Ці 5 служінь, фактично, вони є на кожному рівні, на кожному рівні будь-якої церкви. Тобто вони є в Вселенській церкві. Якщо взяти всю церкву, всіх конфесій, Божу церкву, то є люди, які служать в цих дарах на рівні Вселенської церкви. Є люди, які служать в цих дарах на рівні помісної церкви. І є люди, які служать в цих дарах на рівні домашньої церкви. Тобто питання состоїть в тому, що є різні в кожному із цих напрямків, є різні стадії відповідальності, є різні стадії влади, і помазання, і покликання, і так далі. Тобто давайте простіше розкажу. От давайте візьмемо з кінця. Інних учителями. Є вчителі, які служать на рівні Всесвітньої церкви, які пишуть книги, і є... Ну, я думаю, що ми знаємо імена таких... Я думаю, їх можна назвати вчителями на рівні Всесвітньої церкви. Таких людей, як Дерек Принц, як Йон Гі Чо, які своїми книгами вони послужили дуже багатьом людям. Вони проповідують, навчають. От, хтось вже в вічності, хтось ще служить. І служить на рівні Всесвітньому. І знаєте, можна подумати, ну я ж, що ж я? Але є вчителі на рівні помісної церкви, кожної конкретної. Є люди, яким даний цей дар. На рівні помісної церкви. Ми не служимо цьому тілу Христовому, можливо, але ми можемо служити на рівні помісної церкви, навчаючи, проводячи семінари, проводячи так само розбір слова і так далі. Но цей самий дар може бути використаний і на рівні домашньої церкви. Яким чином? Самий простий спосіб. Знаєте, от саме ти можеш бути просто членом церкви, но в зародковій стадії дару учителя. Яким способом? А ти людям навколо тебе даєш відповіді на їхні запитання. Скільки в невіруючих людей запитань? Ось вам самий стартовий рівень дару учителя. І якщо тобі подобається давати відповідь на запитання, тобі подобається. От я не знаю, я пам'ятаю з самого дитинства. Мене хлібом не корми, дай мені подавати відповіді на чиї запитання. До сьогоднішнього дня, якщо я десь попадаю, я вже себе стримую, я вже намагаюся більше їсти, ніж говорити. У всіх тарілки пусті, в мене ще повна. Ви що, тільки щось, мені хочеться щось сказати, мені хочеться щось донести, мені хочеться щось весь час приходить на думку. І якщо я кажу так, дайте мені шукаючого невіруючого, любі запитання хай задає мені. Про еволюцію, про НЛО, про що, ну не знаю, ці, любі, про що завгодно. Хлібом не корми, дайте мені людину, якій я можу дати відповідь на запитання. І я це було з самого маличку, я ще не проповідував, а в мене вже це було таке в серці. Це зародковий стан. Знаєте, як усе велике починається з малого, да? З зернятка хліб, з промінчика зоря, далі не буду. От. Все починається з маленького. Дуже просто, на домашній групі приходить новонавернений, є запитання, ти з кимось спілкуєшся на роботі, на вулиці, всюди. І ти в тебе виходить давати відповідь на це запитання. Пастирі. Є, звичайно, служителі всесвітнього рівня, пастирі, є пастирі конкретних помісних церков. Але любий член церкви може служити пастирством. В якому плані? Це не значить, що він буде носити титул пастирства. Пастир, в суть пастирського служення, опіка один за одного. Якщо ти візьмеш відповідальність за новонаверненого, якщо ти візьмеш відповідальність за когось, і ти будеш служити йому, ти вже починаєш рухатися в пастирському служінні. Я пригадую, на скинії часто молодь отримує відкриття, ти будеш пастирем. І вони лягають на диван, натикають оці наушники і лежать, ждуть, поки ангел з неба не прийде, не розбудить їх і не дасть їм церкву. І скаже, все, от вже Йон Гі Чо готується вже на небеса, а от 730 тисяч церкви треба комусь передати, і от Бог згадав, що він давав тобі откровення на скинії, вставай, знімай наушники, виходь з контакта і подавай зразу. Ну так же ж не буває, браття, сестри. Ти починаєш з чогось маленького. З чого? Дуже просто. Хочеш бути пастором? Починай замічати нужди людей. Просто-напросто. Починай замічати нужди людей. Бачиш нужду? Поможи.
Бачиш нужду? Помолись. Починай брати відповідальність за... Появився новонавернений в домашки. Починай з ним возитися, починай з ним водитися, починай проводити його на наставництво, починай заходити з ним, коли він, його треба забрати на служіння, перед домашньою групою. Ось це зародковий стан пасторства. Далі ми бачимо іних євангелістами. Це не значить, що тільки євангелісти мають євангелізувати. Але що таке дар євангеліста? Це ті люди, які євангелізують. Знаєте, є покликані євангелізувати всі. Ну, є люди, які євангелізують і бояться, а є люди, які євангелізують і не бояться. От євангелісти – це ті, хто євангелізують і не бояться. Я признаюсь вам, я по своїй суті, я не євангеліст. Я кожен раз, як треба євангелізувати, я боюсь. Чесно вам признаюсь. Я переживаю, я хвилююся. Но є люди, які не бояться євангелізувати. Но я все одно євангелізую. Чого? Бо Христос всім сказав, ідіть і всі, навчіть всі народи. Мені теж сказав. Но є люди, в яких це виходить от просто. Знаєте, на будь-якому місці, з півоборота. Я завжди проводжу приклад одного нашого брата. Він елементарно, хлопці сидять, доміно грають в дворі. Якісь мужики, знаєте, з пивом сидять, грають доміно. Він приходить, гу-гух, кулаком по столу. Доміношки попідскочкували. Вони піднімають очі. Він каже, мужики, проблеми є. Реакція в тебе зараз будуть. Наступна його фраза. Ну, якщо є, давайте розкажіть мені, помолимося разом. От, уявляєте? Мені в голову таке прийти не може. А йому легко. Я знаю, нас в церкві є деякі люди, вони євангелізують так, що, слухайте, самими странними методами. І, ну, саме головне, євангелізують. Я одна сестра наша, ну це тільки не робіть так, вона їхала в маршрутки. І, коротше, не хотів один каятись, грішник, який рядом з нею сидів. Не хотів і все, вона його вже кайлака. Коротше, вона йому розказала, каже, якщо не покаєшся, то я це називаю євангелізація по методу Новоходоносора. Вона каже, ти якщо не покаєшся, а він вже уходить, вже з маршрутки виходить, вона йому вдогонку, ти якщо не покаєшся, був такий цар Новоходоносор, в нього когті виросли. Волосся виросло. Будеш їсти траву, як віл. Роса небесна на тебе спадає. Той бідолаха, отакі очі вже. З маршрутки випусті, скоріше. Я не кажу, що так треба робити. В жодному разі, ні. Але, от є люди, їм не страшно. Вони, я щоб таке ляпало, ой, Господи, прости. Я щоб таке сказати, я б під землю провалився. Я б сквозь дно маршрутки під асфальт і все. Я б не придумав би такого. Їм не страшно. От євангелістам не страшно. Вони Навуходоносора вспомнять, пророка Іонову вспомнять, вони кого угодно вспомнять, але вони говорять. Я так не можу. Ну скажу вам, при тому всьому, що методи треба коригувати, і євангелістів часто треба підправляти, і вчити їх бути трошечки коректнішими, бо є такі дерзновені, надміру, ревностні, но без мудрості. Но разом з тим, знаєте, краще хай вони так євангелізують, ніж хтось ніяк, знаєте? Ну, по-чесному. Краще як критикувати їхні методи, то вони хоч щось роблять. Може, неправильно, але зато іскренне. І потім Бог підправляє. Ну, от є такі люди, їм не страшно. Я знаю, у нас таких є багато. Люди, другого треба тако, знаєте, випихати на євангелізацію. І навіть як то його випхнув, то, як розказував один наш брат, ходив євангелізував понад полем за четвертої школи. Ходив євангелізував, щоб нікого не зустріти, розумієте, так євангелізував. Куди б це піти, щоб ніхто не попався? А є такі, що якщо ти йому даси запрошення, то він встане на Красній площаді, на Хрещатику, він до президента піде, до всіх. І йому не страшно. І слава Богу за таких людей. Тому, якщо вам не страшно євангелізуватися, це признак, що Бог буде вас піднімати в цьому. Робіть це і рухайтеся, це дар євангеліста. Пророки, не буду довго зупинятись, пророки, я розумію, що початковий дар пророцтва, це моє особисте розуміння, це молитва ходатайства. Хто такі пророки були в Біблії? Це були люди, які відчували серце Бога. І серце Бога, коли ти відчуваєш серце Бога дуже близько, розумієш серце Бога. Візьміть Ісая, Єремія, інші. Коли ти розумієш серце Бога, вони всі були ходатаями, вони всі багато молилися. Вони всі, відчувши, що Бог має в своєму серці, вони починали молитися за людей. Тому я так вірю, що, знаєте, то теж можна ждати пророк. А як це рухатися в дарі просто? Ти просто починай молитися. А коли ти будеш молитися, Бог тобі буде давати відкриття. А коли ти будеш ходатайствувати, то Бог буде підказувати тобі, за що ходатайствувати. Буде тобі давати і дар слова мудрості, і дар слова знання, і так далі. Тому
є в церкві і такий дар. І я знаю, у нас є люди, які дуже люблять молитися. І скажу вам, коли до мене приходить з откровенням людина, приходить за якесь откровення людина отримала. І коли до мене приходить з откровенням просто людина, яку я не знаю, це одна, я по одному дивлюсь на це відкриття. Але я особливо цілю відкриття, які отримують люди, які багато моляться, молитвенники. Особливо, ну якщо приходить ходатай, я знаю, що це ходатай, ревностні, вони за церкву в проломі стоять, вони за всіх стоять, то я довіряю цьому відкриттю, я відверто скажу, по-людськи навіть. Я знаю, що відкриття треба провіряти і по Слову Божому, і особисто шукати ведення Божого в цьому, але я по-людськи навіть говорю. То я розумію, ходатаям Бог відкриває завжди. Чого? Бо в них серце на одній хвилі з ним. І апостоли, останні це апостоли, до тлумачення того, хто такі апостоли, є багато підходів. Моя особиста думка, да, що так як Христос, він послав апостолів, буквально апостол означає посланий, він послав апостолів 12, потім додався апостол Павло, і були ще апостоли, названі апостолами, і Варнава був названий апостолом, і Сила в діях, вони описуються. Це фактично... Це рівень служіння, це може бути, як я сказав, як і дуже високий рівень служіння на рівні тіла Христового, але це може бути рівень служіння і на рівні помісної церкви, і на домашньої церкви. Єдине, що ми не називаємо це апостолами, щоб не смущати людей. Бо є таке розуміння, що якщо ти скажеш, що це апостол, то все, значить це вже неправильно вжив слово. Ну давайте скажемо так, послані. Це можуть бути послані місіонери. Хто такі апостоли? Це ті, хто започатковували щось нове. Починали там, де нічого не було. Вони вийшли першопроходцями. Це можуть бути люди, які починають церкву з нуля. Ви знаєте, це я, знову ж таки, дуже коректний у формулюваннях стараюся бути, але я вам скажу, а почати 20 років церкву у Вишневому, це ось цей дар. Це цей дар. Це дар почати з нуля, почати на голому місці, започаткувати. І сьогодні, щоб піднялося стільки церков, помісних церков, місіонерських домашніх груп, біля 100 всіх разом. Це дар апостольства. Но цей дар може проявитися і на рівні домашньої групи. Ти весь час хочеш іти на незвідану територію. Що таке дар апостольства? Пам'ятаєте, Павло говорив, він каже, я не хочу строїти на чужому основанні. Оце ознака дару апостольства. Ти в зародковому стані, ти весь час хочеш, тебе весь час тягне в місіонерство кудись. До речі, наступний наш рік буде роком місіонерства. Пастор Пилип оголошував про це на річниці. І ми будемо молитися і шукати, Господи, які є незвідані території, де ми ще не були. Або ти весь час ідеш до тих людей, ніхто до цієї категорії людей не йде, а ти до них йдеш. Я пригадую свідоцтво, дивіться, пастор Сергій Болів колись розказував, що вони, живучи на Закарпатті, ніхто не ходив до циган. І це місіонерство було таке, що йому не треба було їхати кудись. Цигани жили серед них. Ну, ніхто до них не ходив. І як його Бог першого покликав туди прийти. Він не знав, що їм... Ну, його тягнуло. Він не знав, що їм казати. Він прийшов перше, що зробив. Просто зайшов в циганську хату. І ніхто не спитав, чого він зайшов. Знаєте, в циган все просто. Його просто посадили, він дивився телевізор разом з ними. Оце була перша євангелізація. Просто сидів. Потім він другий раз прийшов, сидів з ними. І незвідана територія. І потім він почав з ними вже спілкуватися, знайомитися, нагодували циганським борщем. Знаєте, що таке циганський борщ? Кажуть, гарячий, як циганський борщ. Це тільки з вогню зразу, з костра зразу. І так поступово-поступово він почав служити і рухатися. Але незвідана територія. Тому це може бути щось таке, де ще ніхто не практикував, а ти відчуваєш в своєму серці поклик туди. І ось коли це є, це, я скажу так, оце посланництво від Бога. Починати щось там, де нічого не було. Це є, можливо, зародковий стан ось цього дару. І в кожного, як я сказав, свій рівень. Але так чи інакше, дуже важливо знати, Господи, і відчувати, а до чого ти кличеш мене? Я хотів би завершити, і ми будемо мати зараз молитву, і хотів би завершити одним таким висловом, який мене зацепив заживе. Я прочитав його декілька разів, і багато думав потім над ним. І на сьогоднішній момент я можу підписатися. Я переосмисливши, проаналізувавши багато ситуацій, готовий поставити під свій підпис під цим, що це мудрі і правильні слова. От вдумайтеся, сказав один служитель. Церковь – це лічебниця, де завжди присутствують дві групи людей – врачі і больні. Чого я почав думати? Бо я завжди сприймав церкву, що там один врач –
Христос і всі больні. Ну, дивіться, тут, коли я задумався, дивіться далі в суть. Чоловік, який виздоровів, через некоторое время должен примкнути к команді персоналу. Иначе мы его больше можем не увидеть в церкви. Люди приходят из-за нужды, а остаются из-за призвания. Знаете, что я зрозумів? Ми говоримо сьогодні, ми говоримо про єдність тіла Христового. В кожного свій дар. Є різні, є 5 служінь. Ці служіння покликані, далі там написано, щоб к совершенню святих, на діло служення для созидання тіла Христового. Ці служіння назначені на те, щоб максимальна кількість людей могли бути задіяні і служити для Господа. І коли я почав на це міркувати, я подумав, слухайте, а ведь точно. Всі ми прийшли в церкву із-за якоїсь нужди. Мало хто прийшов в церкву просто так, на рівному місці. Як мінімум, люди приходять в церкву або із-за хвороби якоїсь, або із-за проблеми в сім'ї, або із-за внутрішньої пустоти, як мінімум, внутрішня пустота. Здається, Оля колись розказувала про те, що вона прийшла до Бога, Оля Галкіна, наш дитячий пастор, вона прийшла до Бога, в неї не було ніякої кризи, в неї не було ніякої зовнішніх якихось проблем. Але внутрі вона не знала смисла життя. Все одно внутрі був вакуум. Ми все одно приходимо до Бога із-за нужди. Нужда приводить нас до Бога. Нездорові мають нужду во врачі, но больні. Ну дивіться, що далі. Коли ми отримуємо відповідь на свою нужду, і далі стоїть питання, а ми останемося далі з Богом, чи уйдемо від Нього? І знаєте, хто остається? Ті, хто, ти не можеш постійно. Є люди, правда, які прийшли, удовлетворили свою нужду і ушли. Є ті, які прийшли, і вони такі, щоб до них була весь час увага в цій, так сказати, духовній больниці. Вони знову, вони нові собі нужди придумують. Вони, а в мене ще тут болить доктор, і ще тут болить, і ще тут мене пожалієте, і ще тут, і ще тут. І такі люди, вічно учащіся, ніяк не можуть ще достигнути познання істини. І такі будуть. Знаєте, як той тикав пальцем, і тут болить, потім доктор каже, може у вас палець зломаний просто. Де не трогаєте, у вас болить. І такі є, в них все болить, і весь час, і вже 20 років в церкві, а ще... Отака ложка, мені дайте, а чого мені не уділили часу, а чого за мене не помолились, а чого мені то. На домашніх групах півдомашки займає їхня ісповідь про їхні очередні страдання і нужди. Ну і такі є, і такі є, і були, і будуть, і ніщі завжди будуть мати при собі, одним словом. Ну є таке, це така реальне життя. Но я говорю трошки про друге, браття і сестри. Я говорю про те, що коли ти отримав відповідь на свою нужду, в нормі ти повинен стати в когорту тих, хто вже служить, в персонал. І ти стаєшся в цій лікарні, да, ти тут. Але ти тепер на глав врача, ти тепер на нього працюєш. І ти приймаєш слідуючих хворих. Або виходиш на вулицю, шукаєш хворих і приводиш їх в лікарню. І ти починаєш служити. І скажу вам, от ті дійсно на своєму місці і остаються, які із категорії хворих переходять в категорію тих, хто... співпережив. І скажу вам, лікарі теж можуть бути хворими. Ну, правда? Вони до кінця можуть бути невиздоровими. Но лікар, сам, будучи хворий, все одно лікує того. І ось коли ти переходиш від споживання до служіння, ось це і означає, як на мою думку, те, що далі написано. Доколі всі прийдемо, 13-й вірш, в єдинство віри і познання Сина Божого, в мужа совершенного, в міру повного возраста Христова. Дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству человека, по хитрому искусству обольщения, но истинную любовью все возвращали в того, кто есть глава Христос, из которого все тело, составляемое и совокупляемое посредством всяких взаимно скрепляющих связей. Дальше. При действии в свою меру каждого члена получает приращение для созидания самого себя в любви. Одне запитание, и мы уже молимся. Де ти, де я? Ти пацієнт вічний? Чи ти уже медсестра, медбрат, можливо, лікар, можливо, консультант в цій лікарні? Де ти? В якій когорті ти? Ви знаєте, я пам'ятаю в своєму житті період споживання, а потім він закінчився, і я перейшов в період служіння. І я знаю... Що і в нас є люди, які ще зараз знаходяться в періоді споживання. До певного віку це непогано. Але рано чи пізно ти маєш перейти в період служіння. Якого служіння? Яке Господь тобі відкриє?
До чого Бог тебе покличе? Як це узнати? В серці твоєму. Бо написано, он поставив. Він відкриє. Коли люди приходять, мені кажуть, пастор, дай якесь служіння. Я говорю, Господи помилуй. Свят, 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 не дам. Не маю права, не можу. Я можу тільки констатувати те, що тобі Бог дав. Я тільки можу це юридично завірити, дати тобі можливість розуміти. Но я не роздаю. Дари Дух Святий дає. Служіння, Христос написано, он поставив. І якщо Бог тебе поставив, знаєте, як це виявиться? Це виявиться в тому, що ти постійно буде до цього хотітися. В тебе буде бажання постійно, в тебе буде інтерес до цього постійно. Тебе буде сюди тягнути. Ти будеш хотіти це робити. Переходь із когорти споживачів у категорію служителів. Хай Бог благословить нас. Я знаю, 20 років нашої церкви – це період зрілості. Це період серйозного дорослішання. 20 років хлопцю, 20 років дівчині – це вже серйозно. Я знаю, що Бог бажає, щоб ставало все більше і більше тих людей, які переходять із споживачів до служителів. Давайте ми встанемо, ми помолимося перед Господом. Да благословить нас Бог. А кожний хай дасть відповідь за себе. Небесний Отець, дякую тобі за те, що ти дав нам таку можливість думати над твоїм словом, міркувати, аналізувати, читати слово твоє. Я дякую тобі, Господь, за те, що сьогодні ми могли міркувати про єдність твого тіла, твоєї церкви. І я знаю, Господь, що в твоїй церкві ми всі різні. Ти привів нас з різним досвідом, з різними поняттями, з різним вихованням. Але ми маємо одне єдине. Тебе, наш Бог, тебе, наш Цар. Тому, Господи, сьогодні ми смиряємо своє серце перед тобою і ми просимо, ти сам направ нас і поведи нас. Я молюся, Господь, за тих людей, яким потрібно переосмислити своє ставлення до церкви і до служіння. Можливо, Господь, хтось застряг на рівні споживачів. Він жде, що можуть дати мені, як можуть послужити мені. Господи, якщо цей період затягнувся, і період младенчества, він триває вже більше, як це потрібно і допустимо, ми молимося, Господи, хай прийде зрілість Твоя. Я молюся, Господь, і дякую тобі за всіх, хто служить в нашій церкві. Знову і знову дякую тобі, Господь, за всіх, хто несе служіння, за всіх, хто відчули цей поклик в серці, хто погодилися взяти нагрузку від тебе і піти і служити. За тих, хто перейшли з категорії пацієнтів, які постійно шукають нові болячки, до категорії лікарів, які допомагають лікуватися іншим. І я дякую тобі, Боже мій, за кожного пастора, за кожного диякона, за кожного служителя. І прошу, Господи, продовжуй зрощувати нас. Хай піднімаються в нашій церкві всі 5 служінь. Хай піднімаються учителі, хай піднімаються пастори, хай піднімаються евангелісти, хай піднімаються пророки, хай піднімаються апостоли, місіонери, хай піднімаються, Господь. Ми просимо, піднімай нас від рівня до рівня. Від вірності в малому до вірності в великому. Наставляй і веди. А ми сьогодні, Господь, віддаємо тобі славу і честь. І дякуємо за те, що в цей час ти був з нами. Тобі слава, честь і хвала в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава повіки. Амінь. Привітай декілька чоловік поруч із собою. З миром Божим, браті і сестри. Хай Бог благословить нас.